час новин на телеканалі АТР. 5 січня 1043. День анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» у студії Скандер Маметов. У цьому випуску. Апеляційний суд України провів засідання щодо кримських екс-депутатів. Скаржити не підлягає. Рефат Чубару звинуватив Віктора Пінчука в підігруванні Кремлю. Я не хочу сказати, що Кремль напряму там смикає Пінчуком. Міжнародний експерт з безпеки підтримав Україну. Я категорично проти будь-якої російсько-американської угоди, яка би призвела до послаблення України. Апеляційний суд визначив, в яких судах розглядатимуть справи кримських екс-депутатів. Справу Рімзі Ільясова розглядатиме Солом'янський райсуд, Володимира Кличникова – Дніпровський райсуд. Захисники депутатів були в належній формі повідомлені про засідання суду, але не прийшли. Екс-депутатів підозрюють у державній зраді. Обвинуваченим загрожує до 15 років позбавлення волі. За підозрою Ільясова Ремзі Ільясовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, Солом'янському районному суду міста Києва. За підозрою Кличникова Володимира Миколаєвича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, Дніпровському районному суду міста Києва. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, оскарження не підлягає. 86 депутатів прокуратурою здійснюється, вживаються дієві заходи, які направлені, щоб кожна особа, яка вчинила злочини, що стосуються на посягання територіальної цілісності, ці особи понесуть справедливе покарання за відповідними вироками суду. Прокуратура на даний час проводить розслідування по інших. У Москві затримали 6 людей за пікети на підтримку Ільдара Дадіна. Біля будівлі Федеральної служби виконання покарань затримали активістів, що підтримували акцію «Де Ільдар Дадін?». Засудженого в Росії за неодноразові порушення на мітингах активіста Ільдара Дадіна на початку грудня перевели з Карельської колонії номер 7 в невідомому напрямку. Наразі про його місце знаходження нічого не відомо. Мы проводили одиночные пикеты и проводили, как традиционно это происходит, по одному. То есть один человек сворачивает плакат, уходит. После этого другой человек выходит и разворачивает плакат. Никогда два человека с плакатом не стоят. Тем не менее, на акции присутствовали провокаторы, которые, помимо выкрикивания разных оскорбительных вещей, они еще приставали к полиции с требованием, чтобы вот у них акция не одиночные пикеты, это массовая акция, их надо задержать, они нарушают и так далее. Они оскорбляют нас, они оскорбляют Россию, а в лице России и нас. Відмови від Євросоюзу та НАТО не буде. Кримом ми не торгуємо. Адміністрація президента відповіла на статтю Віктора Пінчука, в якій він пропонував Україні поступитися кримським питанням та прагненням до членства у ЄС та НАТО задля залагодження конфлікту на Донбасі. Колонка, написана заступником глави адміністрації президентом Костянтином Єлісєєвим, з'явилася на сайті Wall Street Journal під заголовком «Повага до України вкрай важлива для досягнення стабільного миру». У колонці держслужбовець категорично заперечив можливість компромісу за ключовими пунктами, запропонованими Пінчуком. Не можу погодитися із його закликом до компромісу, який базується на побоюваннях. Страх та слабкість – погані радники. Вони лише розігрівають апетити Росії. Ні розвороту європейської та євроатлантичної інтеграції. Це було би здачею незалежності та суверенітету України. Ні торгівлі територією України, будь-то Донбас чи Крим. Ці території не можуть бути предметом торгів за мир. Ні виборам на Донбасі, допоки російські чоботи залишаються на українській землі. Пінчук пропонує Ахтему Чийгозу, який сидить у кримському СІЗО майже 2 роки, почекати ще 15. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров в ефірі громадського телебачення висловив свою думку щодо так званих пропозицій Віктора Пінчука. Я не хочу сказати, що Кремль напряму там смикає Пінчуком, але те, що тут от такі позиції найбільше зацікавлений Кремль, це безперечно. Через 15 років там не буде тих людей, які люблять ту землю. Вони звідти вичавлять всіх, хто залишається вірними України.
Україна проводитиме ракетні навчання поблизу Криму регулярно. Про це в інтерв'ю «П'ятого каналу» заявив міністр оборони України Степан Полторак. Він розповів, що перед початком ракетних випробувань 1-2 грудня минулого року в міністерстві розуміли, що Росія відреагує на ці навчання. Проте реакція виявилася занадто різкою та неадекватною, зауважив Полторак. Ті навчання пройшли вдало, і Україна продовжить проводити подібні випробування. І ми, звичайно, що їх ми нікого питати не збираємося, які навчання нам проводити на нашій території. Вони будуть регулярні, настільки, скільки потрібно проводити їх, ми їх будемо проводити, і тільки такі, і інші навчання. До нового уряду Румунії увійшла кримська татарка Севіль Шайдех. Запропонували одразу дві посади – віце-прем'єр-міністра і міністра регіонального розвитку Румунії. З 2015 року Шайдех працює міністром регіонального розвитку. Вона перша в Румунії політик кримсько-татарського походження. Севіль Шайдех народилася 4 грудня 1964 року в румунському місті Констанца. Вона племінниця відомого історика і професора Кемаля Карпата. Новий уряд Румунії вже склав присягу. Прем'єром країни став Сорін Гріндян. Представник соціал-демократичної партії, президент країни Клаус Йоханіс, у свою чергу заявив, що у зовнішній політиці очікує від нового кабінету твердого євроатлантичного курсу. Я хочу, щоб Румунія стала нормальною країною, звідки молодь більше не буде їхати, щоб прогодувати свої родини. Ваш уряд має докласти усіх зусиль, щоб зміцнити позицію Румунії у НАТО і у Європейському Союзі. Якщо Росія і Сполучені Штати Америки налагодять діалог, це буде на руку Євросоюзу. Про це в інтерв'ю телеканалу Deutsche Welle заявив голова Мюнхенської міжнародної конференції з безпеки Вольфганг Іншінгер. На його думку, Євросоюз має заявити про себе як про потужну світову силу, а США не мають йти на поступки Росії на шкоду України. В інтересах європейців і в інтересах Європи побачити серйозний стратегічний діалог між Вашингтоном і Москвою. Те, чого не має статися, то це така форма стратегічної співпраці між США та РФ, яка може нашкодити європейським союзникам. Я категорично проти будь-якої російсько-американської угоди, яка би призвела до послаблення України, приміром. У Туреччині знову продовжено режим надзвичайного стану. Таке рішення запропонував і схвалив турецький парламент. Надзвичайний стан розпочнеться з 19 січня і триватиме до 19 квітня. Вперше за довгі роки особливий режим в Туреччині ввели після спроби державного заколоту у липні минулого року. Цього разу приводом став теракт, що забрав життя 39 людей. Опоненти президента Реджеп Тайп Ердогана вважають, що причиною теракту стала мусульманська політика керманича Туреччини. Жоден спосіб життя не перебуває під систематичною загрозою у Туреччині. Ми ніколи не допустимо цього. Ми не допускали цього, відколи взяли штурвал 14 років тому. Той, хто стверджує протилежне, повинен довести це на конкретних прикладах. Як Республіканська народна партія, ми ніколи не будемо втручатися, роблячи політику на засадах вірування або етнічної приналежності людей і управляти країною таким чином. На центральну і східну Європу обрушилися потужні снігопади. Їх спричинив циклон, що перетинає континент з півночі на південь і рухається в бік Криму. Комунальні служби не встигають розчищати автошляхи, через що виникають численні затори. На дорогах різко зросла аварійність. Негода також порушила графік руху потягів і літаків. На північному заході Словаччини зійшли дві снігові лавини, які заблокували автомагістраль і залізничні колії. Через наближення циклону в окупованому Криму оголошено штормове попередження 6 і 7 січня. На півострові очікується сніг, сильний дощ, що переходитиме у мокрий сніг, місцями сильні опади та ожеледиця. Це всі новини на цей час. Дивіться наступний випуск «Заман» з Муслімом Умеровим за 2 години. Будьте з АТР. До побачення.